Хмельницький розташований географічно дуже добре. До нього під'їзд добрий, ну, хороший зі всіх областей. Умови в Хмельницькому створені, якби, хороші, хороший зал, стандартний, в якому проводяться ці змагання, готелі близько, харчування, все це якби, там скопоновано і всім подобається в Хмельницькому проводити. Хмельниччину на чемпіонаті України з вільної боротьби представлять 20 спортсменів. Усі вони переможці обласних змагань. Більшість збірної складають чоловіки. Є борці з Городоцького, Кам'янець-Подільського, Новоушицького та Хмельницького районів. Є такі, що вже вигравали чемпіонат України, наприклад, Сич Дарія це вже чемпіонка України по юнакам. Вона вже буде вперше приймати участь вже по, на цих змаганнях до 23 років. Шостацька Крістіна це призерка чемпіонату України по дорослим. Це такі люди, Гика Андрій, це призер чемпіонату світу, теж по юнакам, які буде теж захищати честь Хмельницької області, ну, багато таких спортсменів. На чемпіонаті чекають на борців з більшості областей України. У збірні Хмельниччини вже знають, хто складе їм головну конкуренцію. Завжди сильні області – це Львівська, Київська, це дуже сильні Донецька непогана область, Франківська. Це ті області, які ну, постійно. Показують хороші результати. Ми плануємо, дай Бог мати чемпіона і пару призерів. І це буде добре. За результатами всеукраїнського чемпіонату він у Хмельницькому стартує 7 лютого, сформують національну збірну для участі в європейському. Континентальні змагання серед борців віком до 23 років заплановані на березень в Угорщині. Ярослава Антошевська, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.